Лісова Буча, одноповерховий будинок з ремонтом та технікою в один поверх, 180 метрів з критою терасою. Подивіться, вхід, є у нас ролетні такі ворота і парковка, заїзд для 2 автівок, можна ставити спокійно собі, подивіться. І сам будинок ось такого формату, ось так виглядає, дивіться. Оп, дуже все яскраво зроблено, плитка травертин. Будинок з ремонтом та технікою, 3 спальні кімнати, 2 санвузли, гардеробна, кімната інженерії. Тому телефонуйте, приїжджайте, дивіться. Ділянка тут 8,5 соток. Мій номер телефону у вас є.